Дайте відповідь, це майже в форматі бліц. Люди запам'ятовуються політики дуже короткими якимись слоганами. Яку фразу, яку думку ви хотіли би приліпити до себе, щоб по ній люди вас запам'ятали, вас якось позиціонували серед переліку тих 50 чи чимось тих кандидатів, щоб якось це була така ваша, ну не кажу фішка, а ваш такий, якийсь такий ціннісний посил. Що це буде за думка, що це буде за таке ядро? Я би дуже хотів, щоб ми, бажаючи миру, ми всі дуже хочемо зараз миру і добробуту, пам'ятали про одне. Мир за будь-яку ціну може знищити Україну. Тільки перемога. Перемога духу. Перемога добробуту життя. Стандартів культури, освіти. Якщо ми зможемо, українці, ці стандарти зробити кращими в Європі, всі будуть мріяти стати громадянином української держави. Оце моя мрія. Ну, маю надію на це. Дякую. Дякую за те, що ви прийшли в цю студію, що Дякую. Ви відповіли на мої запитання. Ігор Смешко був гостем нашого ефіру. Дякую за те, що ви його сьогодні почули.